Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 24 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Іспити з водіння на Прикарпатті можна скласти лише в Коломиї та Івано-Франківську. Сервісні центри кількох областей об'єднали. Це робиться для того, щоб покращити сам процес. В Коломиї відбувся конкурс стартапів. Важливо просто, що місто готове допомагати, підтримати. Індустріальний парк «Іскра» незабаром запрацює на Коломийщині. Виникла ідея у нас з депутатами. В обласному перинатальному центрі завершили ремонт, який тривав півроку. Це коштує майже 40 мільйонів. Коломияни зібрали понад 240 тисяч гривень для хворої на онкологію жінки. Я вірю, що я буду жити. Про це та інше детальніше далі. Відтепер сервісні центри Міністерства внутрішніх справ Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей об'єднані в один підрозділ. Це відбувається в рамках запланованої реорганізації цих структур. Планують закрити сервісні центри Міністерства внутрішніх справ у Стрільбичі Старосамбірського району Львівської області та у Рахові і Берегово Закарпатської області. На Прикарпатті кількість сервісних центрів залишиться незмінною. На Прикарпатті скласти теоретичний та практичний іспити можна буде виключно у сервісних центрах Івано-Франківська та Коломиї. Такі зміни у межах реорганізації структури Міністерства внутрішніх справ. Це робиться для того, щоб покращити сам процес складання теоретичних та практичних іспитів. В рамках цієї оптимізації усі класи, де приймається теоретичний іспит, вони оснащені великою кількістю камер для того, щоб не було так званих мертвих зон, не було можливості ніякому роді вплинути на процес складання теоретичного іспиту. І так само автомобілі, яких приймаються практичні іспити, вони також оснащені камерами, на яких чітко видно фіксацію рук, ніг інструктора, чи він не втручається в процес складання іспиту. У межах проєкту з 24 жовтня записатися на складання теоретичного та практичного іспитів можна буде онлайн. Також громадяни можуть обирати транспортний засіб, на якому складатимуть іспит. Це може бути автосервісного центру чи автошколи. Для більшої зручності сервісним центром було придбано два авто з механічною та автоматичною коробкою передач. Процес обладнання даних транспортних засобів, він зараз проходить, буде завершений, скажімо так, в короткий час. Кількість адміністраторів у Івано-Франківському та Коломийському сервісних центрах буде збільшено, що покращить рівень обслуговування. Індустріальний парк «Іскра» незабаром запрацює на Коломийщині. Уряд вніс до реєстру індустріальних парків ділянку у Підгайчаківській територіальній громаді. Йдеться про територію колишнього сірчаного рудника у селі Загайпіль загальною площею майже 53 гектари. Там побували наші журналісти. Індустріальний парк – це спеціально створена територія для промислового освоєння. Її перевага – це зручна логістика, доступ до мереж, інженерно-транспортної інфраструктури, сировини, необхідних сервісів. Індустріальний парк – це об'єднання інтересів бізнесменів, виробників, держави, місцевих громад. Голова Підгайчаківської територіальної громади Ігор Мартинюк ділиться. Громада має у власності земельну ділянку промислового призначення. Там створюють належні умови, а бізнес заходить і будує виробництва, заводи тощо. Це дає можливість людям працевлаштуватись, підприємцям розвиватись, а громаді отримувати надходження до місцевої скарбниці. У Підгайчаківській громаді зареєстрували такий індустріальний парк. Відповідно до концепції, парк «Іскра» – це буде об'єднання кількох підприємців на площі понад 53 гектарів. У селі Загайпіль на території колишнього сірчаного рудника, який не функціонує вже більш як 30 років. Виникла ідея у нас з депутатами, з виконавчим комітетом, що можливо зробити індустріальний парк. Першочергово цю землю промислового призначення розділили на 13 ділянок різної площі, аби працювати могли кілька підприємців, продовжує Ігор Мартинюк. Одна площа має 2,5 гектара, інша площа має 1,5 гектара, є 8 гектарів. Від ідеї та перших кроків до підпису прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та внесення індустріального парку «Іскра» до Держреєстру індустріальних парків минуло більш як 1 рік і 3 місяці. Праця досить нелегка була, емоційна. Десь відрадно розумієте, що коли ти маленька територіальна громада, тебе почули бачення і розуміють, що ти хочеш зробити позитивне для територіальної громади і позитивне для навколишніх сіл.
зареєстрували, допомогли, зробили, і ми дійсно функціоновані законодавчо врегульовано. Після оформлення офіційних документів розпочинають підготовчі роботи, ділиться голова громади. Далі перемовини із підприємцями, які тут будуватимуть і розвиватимуть бізнес. Основний акцент це було на те, щоб тут залучити якомога більше підприємців, ті, які сумісні. Тобто одні виробляють, інші переробляють. До бізнесу, який зайде, а це можуть бути як місцеві, так і релоковані підприємства, або ж іноземні інвестори, є перелік вимог. Першочергові – це виробництво, яке не шкодить довкіллю, а також реєстрація бізнесу у Підгайчуківській громаді, щоб податки могли наповнювати місцеву скарбницю. Концепції по розвитку ми десь економічно прораховували. Якщо дійсно Бог поможе і все буде в нашій державі дуже добре і закінчиться війна, ну річний бюджет передбачається до 100 мільйонів. Також у найближчих планах відновлення і проведення комунікацій до території майбутнього індустріального парку. І нашою державою дається певне фінансування для комунікацій, для проведення води, очисних споруд і все. І потихеньку надіюся, що з весни, з зими ми підготуємо площадку і почнемо працювати над тим створенням комунікацій. Плюс тут уже на території було до цього часу, це є газова труба середнього тиску, яка йде, і вона функціонуюча. І недалеко знаходиться підстанція 12-мегаватна, яка дозволяє буде використовувати електричну енергію, не шкодячи ні містові, ні селам, які тут біля нас знаходяться. Ігор Мартинюк ділиться, вже є перші підприємства, які хочуть працювати в цьому індустріальному парку. Та громада запрошує до перемовин бізнесменів, аби спільно розвивати регіон, підприємництво та державу. Із Підгайчуківської громади Ольга Гориджук і Андрій Гарещук. Події НТК. Від освіти до аграрного туризму. В Коломиї відбувся конкурс стартапів. 8 підприємців із громади запропонували бізнес-ідеї на найрізноманітнішу тематику. Четверо із них отримають кошти на реалізацію задуму. За якими критеріями оцінювали та скільки грошей отримують переможці, дізнавалися наші журналісти. Медицина, освіта, сироваріння, допомога кішкам, вирощування малини та навіть равликів. У Коломиї вперше провели конкурс стартапів і бізнес-ідей. Троє з 8 учасників – активні підприємці, котрі планують розширити свій бізнес, решта презентують свої ідеї вперше. Оцінювали проєкти 11 членів журі, розповідає начальниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук. Це працівники міської ради, це працівники комісії по підприємництву та регуляторній політиці та представники з бізнесу в тому числі. Організатори не робили жодних обмежень щодо тематики. Кожен проєкт оцінювали за 6 критеріями, продовжує Інна Ткачук. Це оригінальність, це обґрунтовність, це наявність фінансового економічного плану, це кількість робочих місць створених, це кількість надходжень до місцевого бюджету та соціально-економічний ефект для розвитку громади в тому числі. І за кожним критерієм виставляють бали від 1 до 5, де 5 – найвищий бал, 1 – найнижчий. Руслан Кулька презентував проєкт під назвою «Малинова фазенда». Серед базових цілей проєкту – вирощування та переробка малини, а також агротуризм. Загальному агротуризм – дуже цікавий вид туризму, який набирає, я рахую, що він набирає в Україні і займе свою певну нішу, скажімо так. І саме головне – це, знову ж таки, це вирощування природньої еко-малини. Те, що, наприклад, пригадуєте, як колись нам бабуся, як ми хворіли, нам робили варення з малинки. Ось ми також плануємо, щоб той продукт, який будуть давати нашим дітям, щоб він був на всі 100% якісний і без жодних додавань, консервантів і так далі. Далі документи переможців передадуть в управління бухгалтерського обліку для нарахування безповоротної матеріальної допомоги. 50 тисяч гривень розділять на 2 транші, зазначає Інна Ткачук. Перші 25 тисяч гривень надійдуть на рахунки одразу після підписання договору, тобто менш ніж через тиждень. Після закінчення проекту вони повинні буде прозвітуватися про використання коштів. Цьогоріч переможцями конкурсу стали Марина Тимофійчук із проєктом сфери освітніх та консультативних послуг студією «Райзап», Руслан Кулька з проєктом вирощування малини «Малинова фазенда», Ростислав Петруняк з проєктом «Медичний центр Медплаза» та Христина Василащук з проєктом розведення та експорту равликів до країн ЄС.
Міський голова Коломиї Богдан Станіславський каже, кошти на конкурс стартапів заклали і на наступний рік. 50 тисяч – це небагато, тут важливо просто, що місто готове допомагати і підтримати. Ми бачимо, що це є успішний наш такий проект. Плануємо на наступну сесію з депутатами виділити більші кошти для підтримки нашого малого і середнього бізнесу. Є увага місцевої влади до проблем людей і ті, які займаються самозабезпеченням. Бізнесмен – це чи підприємець, людина, яка працює на свій страх і ризик. Юлія Марціновська, Сергій Угрин, події НТК. В обласному перинатальному центрі оновлення. Відремонтували 1200 метрів квадратних медичного закладу. Витратили 40 мільйонів гривень. Тепер тут індивідуальні пологові зали, бокси для породіль з інфекційними захворюваннями, оглядові та кабінети спостереження і, звичайно ж, сучасне обладнання. Ремонтні роботи в обласному перинатальному центрі розпочали півроку тому. Керівництво каже, враховували кожну деталь, щоб було зручно і комфортно. Тут 1200 квадратних метрів, тут розміщені 4 відділення. Максимально старалися зробити комфортабельним перебування не тільки медичного персоналу, а саме пацієнтів і їх родичів. Тому ремонти велися довго, без сумніву. Кошти ми вложили дуже серйозні, це кошти майже 40 мільйонів. Більше половини грошей – це державні кошти, це все обладнання за кошти державної адміністрації, обласної ради. Коли поступає вагітна жінка з партнером, для неї лікарський прийом – це свого роду маленький стрес. Для того, щоб було більше їй спокійніше, безпечніше, хочеться приблизити такі комфортні, такі більше до домашніх умов, ці хвилини перебування, очікування цього прийому. Дякуючи цим сучасним цим ремонтним роботам, їм набагато комфортніше, безпечніше і спокійніше. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, мрія мати в області перинатальний перинатальний центр стає реальністю. До слова, подарувала закладу сучасний дихальний апарат. Щоб мати можливість спасати діточок, які народжуються дуже малесенькими, давати можливість всім, хто має бажання народжувати, а нам важливо, щоб зараз багато народжувалося українців, народжувати в таких прекрасних, сучасних уже умовах. Тому дякую за вашу працю. Дякую нашим найкращим медикам, тому що щоденно титанічною роботою вони спасають і рятують людське життя. Лікарі кажуть, оновлення на часі, адже породіль в порівнянні з минулим роком збільшується. Народжуваність є, і звичайно, що по Україні вона зменшилася на 28% взагалі. Але насправді жінок все-таки у нас поступає. Було на початку війни трошки менше, а зараз жінки до нас повертаються, вони бачать комфортні умови, знайомі обличчя, і вони повертаються до нас. До кінця року в обласному перинатальному центрі планують відкрити клініко-діагностичне відділення із денним стаціонаром та відділення катамнезу і реабілітації для немовлят до 3 років. Коломияни зібрали понад 240 тисяч гривень для хворої на онкологію жінки. 16 жовтня до глядачів телеканалу НТК та слухачів Радіо Сяйво звернулася за допомогою хвора на рак легень 52-річна коломиянка. Олександра Спорняк просила долучитися до збору у розмірі 80 тисяч гривень, аби пройти перший курс імунотерапії. За допомогою всіх небайдужих вдалося зібрати понад 240 тисяч гривень, а це цілих 3 курси із запланованих 4. Жінка зворушена та безмежно вдячна. Каже, не очікувала такої підтримки. Далі її пряма мова. Я хотіла всім щиро подякувати небайдужим людям, які підтримали мене в такій важкій ситуації. Моїм знайомим, моїм однокласникам, сусідам, родичам і настоятелю отцю Володимиру Білослуцеву і парафіянам кафедрального собору, знайомим людям, незнайомим людям. Так що я вже пройшла першу імунотерапію в онкоцентрі. Бачите, 19.10 проведена імунотерапія Кітруда. Проведено вже. Це просто 80 тисяч було на перший курс, а мені потрібно 4 курси. Мені зібрали на 3 курси. Вже пішов 4-й. Особлива подяка НТК. НТК, в каналу НТК, бо завдяки вам відгукнулася велика кількість людей. Дуже велика кількість людей. І нехай Бог оберігає вас і ваші родини. За ваше добро і молитви, і за велике серце. Я вірю, що я буду жити. Дякую всім.
Гроші будуть. Дискусійний клуб у прямому ефірі Радіо Сяйво та на Фейсбук-сторінці телеканалу НТК. Обговорюємо бюджети громад, звідки брати гроші, чи можливо залучати інвестиції під час війни, як ефективно розпоряджатися коштами з місцевої скарбниці. Вже у цю середу, 25 жовтня, обговоримо фінансові справи Підгайчуківської громади разом із очільником громади Ігорем Мартинюком та експертом Асоціації розвитку територіальних громад Прикарпаття Михайлом Івашкевим. Початок ефіру о 17-й годині. Долучайтеся до обговорення. Телефонуйте на гарячу лінію 0800 218 172. Лінія працюватиме із 17 до 18 години завтра, 25 жовтня. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!